Планета кіно. Це щось. Це я. Привіт. Привітики. Привіт. Раділа, привіт. Привіт, Теді. Привіт, Теді. Народ, вип'ємо за нас. Так, народ, усміхайтесь. 3, 2, 1. Ти коли-небудь таке робила? Я ніколи не робила цього в зумі. Зрозуміло, що фізично ми не разом, але дух може погодитись поспілкуватися з нами по інтернету. То нічого не буде. Уявімо, що ми сидимо у колі. Дух, ми запрошуємо тебе з нашою допомогою передати будь-яке послання. Чи є хтось на зв'язку? Будь ласка, відгукнись. Що це було? Емі, це ти? Я його чула. Мабуть, здалося. Здається, тут щось є. Ви це бачите? Емо, це не смішно. Я щось чула. Якщо ми вийшли з ним на зв'язок, треба розмовляти далі. Це не ігри. Я застерігала, не виявляйте неповаги до духа. Він може помститися. Гей, це все ти винна! Це не я винна, це все твій довбаний! Рятуйся!